Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Міні Трактори з Мотоблока. Показую наступне замовлення. Дві зірочки на привід фрези на мототрактор. Підцеп на 19. Ось такі зірочки були у клієнта. Було одна 14 зубів, одна 13 зубів. Так порадилися, що ми виготовили дві на 13. Тобто один той зуб він мало що вирішує по оборотах, при тому, що спереду стояло 13 зубів, а ззаді 14 зубів стояло. Чого так? Загадка, звісно, ці китайці, ну така справа. Тобто ось зробили дві зірочки, шах 19, внутрішня посадка по розмірах. Ну от погляньте, що трапилося з цією китайською зірочкою, ну не знаю, слів хазяїна, каже, 10 соток він не зафрезерував. І при тому, що він хотів взагалі-то одну зірочку робити, ну ось показую, як ось зуби аж пішли, так, нахилилися на цій другій зірочці. Він казав, ні, під цю не треба робити, тільки одну зірочку зробіть, ну от, зуби аж похилилися. От така, такі зірочки зробили, закалили їх. Кого цікавить замовлення даних зірочок, зразу повторюю, чи повторюся ще раз, зірочки підцеп, шах 19, є 15, є 12, а це шах 19. Кого цікавить замовлення, телефон залишу у підписі, чекайте наші наступні відео.